Якщо раніше контакт з добрими силами був прив'язаний до релігійних або езотеричних традицій, то в ці періоди він набув нових форм, поєднавши наукові відкриття, психологію та навіть поп-культуру. Людство продовжило рухатись в добу наукових революцій, але попри такий розвиток, інтерес до окультного все одно продовжував рости. В 19 столітті спіритизм став світовим феноменом. Люди вірили, що можуть викликати душі померлих і добрих духів за допомогою медіумів та спіритичних сеансів. А важливу роль в цьому відігравали гіпнотизм та трансові стани для отримання послань з іншого світу. Наприклад, через автоматичне письмо, коли медіум записував послання від янголів чи духів, або фотографію привидів, на якій нібито було зафіксовано аномальні сплески енергії. До речі, одним із найвідоміших дослідників цього феномену був сер Артур Конан Дойль, автор Шерлока Холмса, чи Теософічне товариство, яке було засновано в 1875 році Оленою Блаватською, і яке активно просувало ідею контакту з вищими сутностями. Усі вони описували духовних наставників та ангелоподібних істот, які передавали таємні знання. А от відомий швейцарський психолог Карл Густав Юнг запропонував теорію архетипів і колективного несвідомого. Він вважав, що символи янголів, духів і божественних сил – це частина підсвідомості людства, і що через сни та медитацію можна отримати доступ до вищих істот. Окрім цього, вже на початку ХХ століття відбулось ще повноцінне відродження астрології. Вважалось, що планетарні впливи можуть не тільки керувати долею, а ще й сприяти контакту з добрими силами. А вже друга половина ХХ століття і початку 21-го стали періодом деконструкції всіх традиційних вірувань. Містика поєдналась з наукою, поп-культурою та технологіями. Наприклад, рух New Age у 70-х-90-х роках поєднав езотерику, східні релігії та сучасну науку. Люди знову почали займатися медитацією для контакту з янголами та духовними наставниками. Кристали та енергію чакр використовували для очищення. У часи, коли вже з'явився інтернет, з'явились цифрові магічні практики. Наприклад, онлайн-обряди на захист та зв'язок з вищими силами, використання біорезонансних технологій для спілкування з енергіями та практики енергетичного програмування води, музики чи електронних пристроїв. Попкультура теж не відставала від трендів сезону і стала новою міфологією. В сучасному світі ідеї про янголів та добрі сили стали популярною темою кіно, серіалів та книг. Наприклад, Supernatural, Good Omens, Усі жінки відьми чи Примарний вершник. Усе це взагалі романтизує ідею боротьби між добром та злом. Ну і куди ж, звичайно, без поєднання сучасних технологій та езотерики. У 21 столітті з'явилась нова ідея – штучний інтелект як цифрова вища сила, онлайн-Ісус та церква програміста Ентоні Левандовського. Деякі футуристи навіть вважають, що в майбутньому штучний інтелект може стати чимось схожим на цифрового янгола, тобто розумною силою, яка допомагатиме людству у всьому. Чи навпаки, це стане новим гріхопадінням та випробуванням віри і стійкості душі. Тому, як ми бачимо, модернізм та постмодернізм повністю змінили уявлення про виклик добрих сил. Якщо раніше це були традиційні магічні ритуали, то згодом вони перетворились в спіритуалізм, психологію, науку та технології. Від оракулів та шаманів початку людства до цифрових магів 21 століття ми завжди шукали і будемо шукати способи взаємодії з вищими силами. Але головне питання залишається незмінним. Це просто психологічні механізми та архетипи, чи справжній зв'язок з творцями? А ось наступна інформація взагалі шокує вас. Ви читаєте старовинний манускрипт з містичними знаннями, але не можете його розшифрувати, бо він раптом написаний англійською. Неочікувано, правда? Насправді, в сучасному світі володіння мовами – це не просто корисний талант. Це ще й справжній ключ до нових можливостей. Тому, якщо ви давно хотіли покращити свою англійську, але не знали, з чого почати, то спробуйте EnglishDom. Це онлайн-курси, які підійдуть під ваш ритм життя. Тут можна вивчати мову через цікаві формати, практикувати розмовну англійську з викладачами та відкривати для себе світ без мовних бар'єрів. А зареєструватись ви можете за посиланням
в описі. А тепер я хочу вам розповісти про дуже цікаву книгу, яку ми розглянули в минулому відео, але не побачили, на жаль, головного. З того часу, як людство почало звертатись до сил світла, янголів та архангелів, воно створило чимало інструментів для встановлення зв'язку з Божественним. Одним з таких інструментів став легендарний текст «Ключ Соломона». Це, щоб ви розуміли, справжній клондайк стародавніх знань, який відкриває завісу над мистецтвом виклику не лише демонів, а ще й янголів з архангелами. Але що насправді ховається за цією загадковою книгою? Легенда свідчить, що цар отримав владу не лише над людьми, а й над духами, демонічними та божественними істотами. Хоча деякі дослідники вважають, що оригінальний текст було створено у 14-17 століттях, проте його духовна основа сягає глибокої давнини. Маги середньовіччя, які знаходили фрагменти текстів на латині чи грецькій мові, прагнули не лише зрозуміти ці послання, а ще використати їх для контакту з божественними сутностями. І саме тому ключ Соломона став популярним інструментом для виклику небес. Цей текст був поділений на дві книги. У першій частині були інструкції щодо виклику духів, включно з янголами та демонами, а також виготовлення магічних інструментів – мечів, посухів, чорнил і пергаментів. Також були зображені захисні кола та печаті для роботи зі світлими та темними силами. А вже в другій частині – ритуали для виклику конкретних янголів та архангелів. Звичайно, що через молитви, піст, фізичне та духовне очищення. Однією з найважливіших частин ключа Соломона є детально описані магічні печаті. Вони являють собою своєрідні портали, які відкривають шлях до виклику божественних сил. Кожен архангел має власну печатку, яка допомагає встановити зв'язок з його енергією. Наприклад, архангел Михаїл надає захист та очищення. Його можна викликати з допомогою червоної печатки, яку треба використовувати в неділю. Архангел Гавриїл дарує інтуїцію та откровення. І він прийде, якщо використати срібну печатку для обрядів в понеділок. А ось архангел Рафаїл – це зцілення та мудрість, і з ним можна знайти контакт через зелену печатку всередині тижня. Ці так звані портали печаті виготовлялись з натуральних матеріалів, таких як пергамент, та зі спеціальними чорнилами. Їх малювали вручну, часто доповнюючи молитвами. Проте знову-таки, перед тим як викликати янголів, маг мав ретельно підготуватись. Протягом кількох днів практикувати той же піст, медитації і молитви. Також обов'язковим було обмивання в чистій воді. Після цього потрібно було освятити простір. За допомогою ладану, свічок та молитви ще очищали місце для проведення ритуалу. Далі йшло створення магічного кола. За допомогою меча чи посага креслили коло на землі, вписуючи в нього імена Бога та архангелів. І, звичайно, що не треба було забувати найголовнішого – кожен ритуал мав свою структуру. Під час цієї процесії в центрі кола були ще й інші печаті, які активовували силу янголів. І тільки після правильного виклику небесні творіння могли з'явитись як світло, голос або відчуття теплоти. Проте були й застереження. Найважливіше правило – це чисте серце мага. Намір виклику мав бути щирим, а мета – благородною. Якщо ж маг діяв з егоїстичних чи злих міркувань, то обряд міг закінчитись невдачею для нього в усіх сенсах. В кожному ритуалі слід було висловити вдячність за допомогу та присутність янгола, тому що це підкреслювало повагу до божественних сил. Тому ключ Соломона нагадує вже нам, що справжня сила полягає не в злі та маніпуляціях, а в гармонійному співіснуванні зі світом духовного світла.